слухай, як ти дивишся на мережевні серветки, білі скатертини? Я думаю, що років через 30 мені це обов'язково сподобається. Ага, ну тоді от через 30 років тобі ремонт робити і будемо. Ну, поки ми думаємо щодо наших планів на майбутнє, я вам розповів про те, що ми вам підготували. Підготували ми вам ревізію столичного супермаркету, який влаштувала наша чудова колежанка Марина Лашак. І що вона там знайшла, давайте подивимось далі. Сухофрукти – здавалося б, корисний продукт. Але навіть невелика ревізія магазину або ринку може довести зворотнє. Вот это битое стекло, оно уже конкретно бите. С этой стороны, с этой. Возможно, пищевое отравление, а также для особо ленивых, чтобы не набирать поштучно, начинаешь брать кусками. Сухофрукти можуть бути не тільки некорисними, а й небезпечними для вживання. Все залежить від того, як їх зберігають продавці. Видишь, вот это битое стекло, оно уже конкретно бите. С этой стороны, с этой. Это пластик. Это подлежит списанию. І неважливо, скло або пластик. Уламки потрапляють в сухофрукти, а це пряма небезпека для споживача. Если бы это был единственный такой шкаф, вот еще один. Ага. Видите, по краям биты, стекло бито. По системе ХАСП, а они уже на системе ХАСП, они эти ящики должны были списать. Это контроль критических точек. Не проблема, что тут еще не попало, допустим, стекло не попало в продукты. Так не надо допускать для того, чтобы оно попало в продукты. Если разбитый шкаф, списывайте. За законом, усі підприємства повинні забезпечувати належний рівень харчової безпеки. А насправді, кепські справи. І це ми, споживачі, бачимо кожного дня майже в кожному магазині. Ризикувати потребителям, його здоров'ям, щоб він наїлся стекла, а потім мені, а давайте ми шкаф поміняємо, ви стекла наїлись, так уж і бить. Такої не про... Сьогодні ми знайшли і позитивний момент. Біля кожного продукту є маркування. На жаль, вони бувають не в кожному магазині. Що ми тут бачимо на цих маркуваннях? Це великий плюс. Відкриваємо, бачимо, що зроблено на ноябрь 2018 року, 12 місяців 40 реалізації. Де зроблено, звідки воно? І імпортер офіційний. І ми бачимо, що цей виноград другого сорту. Зберігання сухофруктів – найголовніший момент. Якщо продавці не забезпечують підтримку необхідної температури та вологості повітря, продукція втрачає свої смакові якості, псується та стає небезпечною для людини. І умови охоронення, ми зараз давай відкриємо, допустимо, навіть цей ящичок. Вони, кстати, теж бувають просрочені сухофрукти, так що не удивляємося, буває всяке. Вони під вакуумом були 25 кг, Індія – країна-производитель. Умови охоронення – 75% влаги, да, і не більше 20. А тепер уявіть, влітку на ринках ця продукція зберігається у великих мішках на вулиці цілу добу. Як гадаєте, чи витриманий там температурний режим зберігання? Ті, хто купує на вулиці такі товари, повинні задуматися. Якщо производитель казав, що не можна більше 20, то говорить, що після 20 температур, во-первых, уменьшається срок реалізації продукції, а во-вторых, момент вона становиться менш якісною, а в кінці ще й опасна. Банальна, але дієва порада – купуйте більш свіжу продукцію, якщо термін придатності вже добігає кінця, але ще не добіг. Краще все одно не беріть. Особливо, якщо цей продукт зберігається рік та більше. Ви ж не знаєте, що з ним відбувалося весь цей час. Якщо неправильні умови зберігання, к чому це приводить? Продукт збиває отакі от колобки, я б назвала, колобок із ізюма. І як його взяти? Він кристалізувався, тобто, і він або просрочений, або неправильне слоє охоронення. Що це? Отсирів, скоріше всього, я так думаю. Ну, то, що ти говориш, оставили його на сонце, просто от колобок, от ще його брат колобок. Насправді, це зовсім не смішно. Таке халатне ставлення продавців до продукції загрожує неприємними наслідками для покупців. Харчового отруєння не уникнути. То, якщо магазин недобросовісний, пошкребіть в цій коробці і посмотрите, якщо тут вже образується плесень або багато остаточного кількості продукту, це говорить про те, що вони просто досипають. Після таких маніпуляцій нижній шар продукції, звичайно ж, стає зіпсованим. Коли ми бачимо, що, знаєте, ви не розумієте, що з цим ізюмом, поройтесь до самого дна ящика і подивіться, в якому стані дно ящика. Дно ящика брудне. Будьте впевнені, продавці не прибирають залишки, а досипають згори. Краще таке не купувати. Взагалі сухофрукти можуть хранитися роками, якщо правильно зберігати, тобто більше навіть сроку вказаного производителя. Але зберігати при цьому влажність повітря і температуру, щоб не було прямих сонячних лучів.